Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ціни, які у вас на ринках. А сьогодні я вам зачитаю. Сьогодні останній день зими, 29 лютого. Які ціни у нас на ринку у Львові, гуртовий ринок. І зараз я детально розкажу вам про ціни. По борщовому набору. Картопля у нас вже від 13 до 16. Як я говорив, вже картопля приупала трошки в ціні, тому що тепліше і почали вивозити картоплю. Капуста 9-13. Буряк 12-14, морква 10-14, цибуля 13-14, часник 100-130. Такі ціни сьогодні у нас на борщовий набір. А зараз я вам ще детальніше покажу, розкажу. Як завжди, хочу, щоб ми допомогли хлопцям. Зробимо маленький донат. Це 41-й бригаді. Допомога все ж таки... Ще трошки залишилося на пікап. 41-ва механізована бригада. Дуже прошу, щоб ще допомогти. Ну і у нас є 3-я бригада полку Азов. Хлопцям, снайперам теж треба допомога. В описі буде, як завжди, їхні дані, карточки. Це без обману. Хлопці потім звіт дадуть про їхні результати. А так, помалу, так як я говорив вже, що ми не волонтери, ми просто допомагаємо, хто скільки може. Хто скільки можуть. Бачите, це в нас капусточка. Ну і далі, помідор 60-80, редиска 18-20, огірок від 60 до 100, цвітна 120-140, брокколі 120, кабачок 90-100, баклажан 90-105, перець 120-140, пекінка 20-25, молода капуста 70 гривень. Це ціни на імпортні є, звичайно, ну і є і ще, і звичайно, скоро почнеться і наші. Лимон 55-60, апельсин 55-70, мандарини від 40 до 60, гранат 90-110, банан ящик 1200, яблука від 20 до 25, цибуля тиканка 95, петрушка 140, розмарин 300, рукола 130, салат 130-150, цибуля зелена 90-120 і кріп 150. Це такі ціни в нас сьогодні на ринку. І мене ще питали гарбуз кашовий. Кашовий гарбуз у нас стоїть 30-40 гривень. А у нас от така капусточка вся зійшла і червоний бурячок. Як я вже говорив, ми будемо садити розсаду і будемо дивитися на червоний буряк. Небагато, просто для себе, щоб був раніше. А це у нас така в субстраті гарного. Бачите, і от такий у нас, як то говориться, результат. Результат різної капусти. Думаємо садити в кінці березня, на початку квітня, під дуги плівка. А тут у нас цибулька помаленьку буде сходити. Ну і різні види капусти. Різні види сорти. Що? Цвітні, брокколі, савойка. І сильно цвітні різні. Це на пробу редиску. От таку посіяв. От так. У нас результати, які бачите. Отакі у нас результати. Там сходить салат. Ну і, звичайно, є різні види квітів.
квіти вибирати. Вибор великий, це вже вам. Ціни від 20 і вище. Це якщо на гурт берете різні квіти. Другим разом колись я вам знімлю просто про квіти, які вони гарні. А це наші отакі тюльпани. Скоро, може, і цвісти буде. Але ще то маленькі садили, бачите, тільки малі, отам є. Всім здоров'я, як завжди, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.